Це говорить Україна на телеканалі Україна. Я Олексій Суханов. Вітаю вас. Хто я не знаю, матір за автостанцією шукає. Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Коли у 4 класі Катерині дали завдання намалювати родинне дерево, вона засмутилася, адже нічого не знала про бабусю по материній лінії. Много дітей поприходили з большими деревьями. У мене було таке маленьке, скромне. Моє дерево закінчилось на бабушці Тані. Виявилося, що і бабуся не знає своїх рідних, адже коли їй було 1 рік і 2 місяці, мати покинула її на автостанції та зникла. 57 років жити на світі, не знати, хто твоя мама, це дуже тяжко. Все-таки вона хоче розібратися, чому з нею так поступила мама, хто вона. Катерина вирішила взяти все у свої руки, знайти кровних родичів бабусі та виконати домашнє завдання, розпочати багато років тому. Хочеться, щоб вона знайшла свою сім'ю і не плакала, улыбалася чаще і більше радувалась. Чому мати покинула дитину на автостанції? Який чоловік до цього причетний? Кому судилося народитися у в'язниці? Чиє фото багато років береже наш гість? І як воно пов'язано з Тетяною? З надією поставити крапку в історії, яка розпочалася для її бабусі 56 років тому, до нас сьогодні приїхала Катерина. Чи вдасться дівчині сьогодні знайти родичів бабусі? Обов'язково дізнаємось згодом. А поки що давайте з вами познайомимось та трохи поспілкуємось. Катю, вам 16 років. Так. А коли ви зацікавилися своїм родоводом? Когда мне было 11 лет, мне стало интересно, и я спросила это у мамы. Кто мои бабушки, дедушки? Мама вкратце их рассказывала, но не было вести, кто про бабушки и про дедушки по бабушкиной линии. Получается, их не мама и папа. То в 11 років ви вперше цим зацікавилися, і за цей час, навіть після розмов з мамою і розповідей, ви намалювали родовід свій. Да, сімейне дерево. Так. А розкажіть, будь ласка, а хто на ньому? Я, мої родители, это мамина мама, папа, прабабушки, прадедушки. Ну вот на бабушкиной стороне. Все зупинилося. Да. І сьогодні ви хочете дізнатися про інших своїх родичів. Так. Да. Чиї фото, все ж таки, Катю, ви хотіли б сьогодні вклеїти у ваше дерево? Хотілося б дуже сильно вклеїти фотографії про бабушки, про дедушок. Возможно, навіть бабушкиних братів і сестер. Про них ви взагалі нічого не знаєте? Чи все ж таки мама дещо вам розповідала? Взагалі нічого не знаю. Бабушка теж не знає. Як ви, Катю, відреагували, коли мама вам одного разу зізналася в тому, що бабуся не знає своєї мами? Була дуже удивлена. Мені було цікаво, чому у неї нету мами, папи. Чи намагалися ви у бабусі дізнатися про це, поспілкуватися з нею? Так, да, я спрашувала бабушки. І що вона вам розповідала? Розказувала вкратце, то, що... Ее мама оставила на автостанции, когда бабушке было 1 год и 2 месяца. Она попросила незнакомую женщину, чтобы она за ней присмотрела. А сама сказала, что отлучится на пару минут. И не з'явилася? Не вернулась. Що тоді зробила та жінка, на яку залишила дитину матір? Ну, через несколько часов бабушка плакала, і вона вирішила посмотреть, ну, чому вона плаче. Вона розкрила одіялко і бачила там записку. В ній було написано Тетяна Лакомченко, 01.06.64 год, і мать Олена Лакомченко. То все про дитину? Так. Да. І жодного пояснення, чому жінка так вчинила, не було? Більше нічого. Чому мати покинула дочку на автостанції? До цього ми обов'язково повернемось згодом. Що було далі з дитиною? Чи відомо вам про це? Да, это женщина незнакомая, которая была бабушка у нее. Она ее отнесла в сельсовет, после чего бабушку отправили в больницу. Можливо, ви знаєте, в якому стані була тоді бабуся? В очень тяжелом, недосмотренном. І довго вона перебувала в лікарні?
Нет, недолго. Ее сразу нашла сім'я, которую я забрала. То її майже відразу вдочерили? Да. Бабуся взагалі знала, що вона прийомна дитина? Да, їй вскорі розказали об этом. Только я не знаю, вот в каком возрасте. За яких обставин це було? Да. Вона знає, що ви зараз намагаєтеся розшукати її родичів? Да, знає. І як вона до цього ставиться? Очень волнительно. Очень переживает сильно, но мы ее в этом поддерживаем. Але вона хоче цього? Да, очень хочет. Вона хоче знати, хто її мама, хто папа. Скажіть, будь ласка, Катю, а чому вона самотужки свого часу не намагалася знайти їх? Вона много лет искала, вона їздила в село, в котором ее бросила мама. Там нічого не нашла. Чи немає у вашої бабусі образи на її, а маму через те, що вона покинула її тоді? Думаю, нету, потому что бабушка не знает, по каким обстоятельствам ее мама бросила. Коли бабуся знайде родичів, ми сподіваємось на це, заради цього ми сьогодні зібралися, ви у свою чергу зможете закінчити історію з цим деревом. Да, очень бы хотелось бы закончить. Що це для вас? Хотелось бы очень сильно знать, кто моя прабабушка, прадедушка. Если у меня двоюродные дяди, тети, возможно. А для вашей бабуси, насколько это важно, что это для нее? Для нее это очень важно. Она бы хотела бы знать, кто ее мама, папа. Чи не завдасть ей это додаткового болю? Чи не розчарується вона? Не знаю. Якщо правда буде не такою, на яку ви сподіваєтесь, так? Ми не можемо гарантувати, яким буде фінал нашої розмови. Ви готові до будь-якого фіналу? Я – да. І бабуся ваша теж. Чи вдасться Катерині домалювати родинне дерево? До кого приходила мати Тетяни після того, як залишила доньку? Та яка жінка приїхала сьогодні, аби розкрити таємницю покинутої дівчинки? Чому пані Тетяні так важливо знайти своїх кровних родичів? Та яку жінку з подвір'я прогнала її прийомна мати? Пані Тетяно, чекаємо на вас. Добрий день, студія. Пожалуйста, можете мені знати, хто я така? Якої національності, які мої родні і близькі? Я прожила свою життя, і до сих пор я не знаю, хто я така. Пані Тетяно, сідайте, будь ласка. Ви так розхвилювалися, що і голос зник. Тримайте серветку. Давайте звернемо увагу на екран. Ранок у Тетяни починається о 4-й годині. Вона прокидається і їде на роботу до відділення пенсійного фонду, де працює прибиральницею. Прийшла з роботи, покормила всіх, подавати води собакам, поїсти надавати, наварити їсти. Муж приходить з роботи часа в 4, вже треба покушати, повечеряли. Якщо на городі щось робити, на городі робиш. Найбільша радість у жінки – її сім'я. Чоловік, двоє синів та онуки. Кожне свято велика родина зустрічає за одним столом. Свята саме головне – це гуска або качка з яблуками. Холодець – це обов'язково. М'яса побільше, по-французьки це я люблю робити. Люблю сама робити колбасу. Це моє коронне блюдо. Але тільки Тетяна залишається наодинці з собою, її охоплюють сум і страх. Бо є безліч запитань, які не дають їй спокійно жити. Пані Тетяно, чому ви засумнівалися у тому, яка у вас національність? Понімаєте, коли я була маленькою, мене всю життя називали то молдаванкою. То ще якось, постійно мене обзивали іменно ромською національністю, отак. Хоча нічого образливого в цього немає. Нема нічого образливого, ні. Ну просто, що я темна така була, завжди. Ага. І от тому, мабуть, так і виходить, що вони на мене так казали, або, може, вони щось знали. А у вас взагалі є сумніви з приводу національності? Хоча я хочу підкреслити, що національність взагалі не має жодного значення. Це правда, що національність не має значення. Хочеться просто узнати, по крайній мірі, хто я. Я вже прожила свою життя почти. Ну як, я вважаю, що я ще не стара, ну, звісно. Ні. Ну, в такому возрасті вже хочеться, як говориться, сложилось щось.
маю дітей здорових, маю внуків п'ятеро, маю все наче, роботу, ну, слава Богу, ще здоров'я. Ну, а от хочеться узнати, хто я така. Катя ваша розповіла, що ви знаєте про те, як вас начебто залишила біологічна мати. Хто вам про це розповів? Це мені розказала прийомна мати ця. А вона звідкіля про це знає? В селі ж мене балакали, розказували. Я так. Не знаю, як це вийшло. А це сталося в селі? В селі. О, в селі. Якщо йшлося про певну записку, і вона там зазначила своє ім'я і прізвище, так? Так. Да. О, якщо це відбувалося в селі, напевно, могли б відшукати ту жінку? Можливо, намагалася прийомна мати це зробити? Ну, ні, навірно, вона знала. Ну, ніхто не шукав її. І знала, чого, що так... жінка, на яку не можна спертися, і будь-чого да, можна да, чекати да, від неї. Так, так, так. Тому і хрест поставили на цьому, да, і все. Да, да, да. А ви теж вважаєте, що ваша мати була безвідповідальною, що залишила вас начебто на автостанції? Ні, може в неї на самом ділі були такі обстоятельства, що нельзя було, або як там. Може вона була, правда, що ромської національності. А якщо, як, так як кажуть, що вона погуляла у нас в селі, вона була, то ніхто ж не прийме, вони не приймають таких людей. То на відміну від спільноти, ви все ж таки зараз виправдовуєте свою маму? Обязательно. Ви не ображаєтеся на неї? Ні, ні в якому випадку. Попри те, що вона вас все ж таки кинула на призволяще. Вона на призволяще мене не кинула, вона оставила мене в бабки. Раз. І вона ж мене не викинула не в туалет, вона мене не викинула на вулицю. Як їй мов винить? Вона ж мене не викинула на вулицю. Яке серце і душу треба мати, аби навіть попри той біль, з яким пані Тетяна живе, зараз намагатися відшукати додаткові виправдання? Чомусь ця жінка, яка є мамою, залишила ж в записці своє ім'я. Угу. Можливо, вона хотіла, щоб потім до неї якось її знайшли. Можливо, якісь були обставини. Тому що дійсно, то, можливо, і не кинула. Посил. Може, і не кинула. Може, думала, що потім знайдуть. Вам було там понад рік, коли це сталося. А ось потім все ж таки ви бачилися з мамою, чи, можливо, вона шукала вас, чи взагалі просто зникли і все? Відтоді. Ні, вона приходила до мене, я приходила? Була маленька. Ага, да. Так, а скільки вам тоді було? Я не пам'ятаю, ну, года два, мабуть, три, отак десь. Ага. Тому що я пам'ятаю, я маленька бігала по двору, і з'явилася ця жінка. Я її так чуть-чуть пам'ятаю, що вона так була чорненька. А ви вже в прийомній сім'ї тоді були? Так, да, так, да, да, да. Вона каже, ти знаєш, хто я така? Я говорю, не знаю, тож пригаю. Ну, я твоя мама. Я говорю, у мене мама є. І кричу, мамо, а вона просила фотографію мою. Мама вийшла і почала ругатися, і кричати. Прогнала її? І кричать, і вигнала її, да. Така реакція зрозуміла. Ну, це ж прийомна родина, може, вони не хотіли, щоб дійсно. Ну, а і прийомна мама мала на це право, принаймні. Ну, дійсно, так. Так. Вона, ну, таємниця є усиновлена, ну, дійсно. А у вас були ще у цій родині, до якої ви прийшли, ну, діти? Ні, не було. Ви була єдина, да, так? Так, да, да, в них не було дітей. Вас саме з лікарні забрала прийомна сім'я? Перша сім'я мене забрала. Вони взяли мене, ну, я була сильно недоглянута і больна. Я побула там дві неділі, і мене опять віддали. І потім прийшли родителі мої ці і взяли мене. Яким було ваше дитинство? По тим временам, мабуть, щасливе. Багато було чого приємного, ну, більше з папою. То більш міцним був зв'язок саме з татом? Так, да, так. Да. Він так любив мене, що... Вони вже померли, так, батьки? Так. Да. Тато помер і все. Все пішло шкереберті. Скільки вам було, коли тато пішов? 19 років. У мене вже був перший син. А в якому віці ви народили? 19. Ви кажете, що після смерті батька прийомного все пішло шкереберть. Що ви маєте на увазі все ж таки? Понад півстоліття тому бабусю Катерини покинули на автостанції мати, залишивши зовсім чужі жінці. Куди нас завели пошуки загублених родичів? Який чоловік зателефонував до редакції, коли дізнався, кого ми шукаємо? Та чий страх розлучив доньку з матір'ю? Я боялася б тату сказати. Цей жах якийсь. Вона все знала. Можете шукати дівчинка, все ті фотографії.
там немає чого шукати. Боялася додому йти. Цього достеменно ніхто не знає. Вона десь жила з цією дитинкою. Це загадка, яку я не розгадав. Через що саме вона залишила дитину? Мама зразу привела цього Васю до себе. На нього вказали в селі у нас продавець сиротських домів. Він перший раз там з жінкою жив, у неї був прийомний син. І потім померла мати, і він продав дім і вигнав його бісової матері. Пасинка свого. Так. Да. І тепер так вийшло, точно так само вийшло у мене. Цей Вася останній, він їй так задурив голову, що примусловне було. І просто-напросто він швидко вона попала в больницю. Я вже бачила, що вона боліла. І я ще була в відпустці, думаю, зараз поїду до неї 30-го числа. Думаю, все-таки, може, вговорю її, щоб в больницю взяти. Того 29-го мені прийшла телеграма, що вона померла. І здав так телеграму, щоб я не могла доїхати нічим. Ну, я доїхала ночі. Знайшли мені машину, знайшли мені все. То він так підлаштував? Да, да. Навмисно? Да, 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 да. А потім просто-напросто він на 40 днів витягнув ключі, закрив двері, кинув мені свідчення усиновлення, говорить, іди. Шукай свою маму, хай дає тобі наслідство. Закрив двері і вигнав мене. Так, почекайте, а вона що, заповіт на нього склала? Я не знаю. Я пішла в сільсовет. Мені сказали, що та хата не скільки стоїть, скільки я вивожу і піду в суд. Ну, діло в тому, що коли я приїхала на похорон до мами, це ж ніхто не ожидав, що я приїду. Я приїхала, я побачила жінку, яка сиділа з гроба моєї мами у маминому пальто. Цей жах якийсь. І він не тільки вже почав роздавати речі вашої мами. Він продавав, не роздавав. Він потім після похорона роздавав, усе продавав, вірні. Ми їздили з двома синами туди. Ага. То він тікав, як ошпарений. Ми кричали йому, говорить, Вася, стань, давай побалакаємо. Хата вже була. Він вас уникав? Так, да, і ще й хата була продана. Уже була продана, там жили люди. Давайте не будемо про той біль. Давайте повернемось все ж таки в часи, коли вам було радісно, приємно, комфортно і сонячно. Подивимось ваші дитячі світлини, які ви нам надали. Давайте звернемо увагу на екран. Це вам тут скільки років? 3, по-моєму. Це ваші прийомні батьки? Так, так. Тато, мама. Видно, що батько у вас такий весельчак був, так? Він веселий був, так. Да. Він був добрий дуже. А мама схожі, строга. Ви схожі на батька. Схожі, схожі взагалі. Дійсно, на попередньому на фото. Схожі, схожі. Це ж так. І на батька дійсно мені теж схожі. А скажіть, будь ласка, а з мамою якими були ваші відносини? З дитинства наче нічого. Потім я чисто случайно узнала, що вона гуляє. Зраджує тата? Так. Да. І це було дуже видно. І я боялася б тату сказати. А він про це не знав? Не знав, а може й догадувався, не знаю. Ну він просто боявся, що потім з мене заберуть. Угу. То все. Вам було образливо за тата? Так, да, дуже. Ви все ж таки намагалися поговорити з мамою на цю тему? Вона все знала. Я навіть в 7 класі, я коли прийшла за пастою красною, в хата була закрита, вона потім тоді вже не робила. І стояв конь, і бричка. І я стучала, стучала в хату, потім вона відкрила двері. Що ти хотіла? Я говорю, пасту красну. Я зі школи прибіжала, в мене школа недалеко була. Вона витягнула мені ту пасту і кинула. То вона з кимось там була? Так. Да. Якийсь чоловік приїхав? Точно, так. Да. І потім вона знала, що це все я знаю. І в нас трохи напружили стосунки повністю. Я ніколи не забуду Новий год. Я пішла в клуб на Новий год. Це був 7 клас. Я пішла, ну, перед тим попросила сусіда, щоб він зайшов, сказав їй, що мене нема, ну, я прийду позже. І этот, сусід не зайшов. Ну, я їх чувствувала, в 2 години я вже біжала додому. Я прибігла додому, в мене була коса до пояса. Товста, товста, як рука. І вона закрутила ту косу за руку і била мене від лопати держаком. Батько за мене заступився. На слідуючий день вона мене повела до врача. До гінеколога? Так. Да. А гінеколог вийшов і сказав, не позор свою дочку.
Один раз теж, ще їм не було, я не знаю, от 6, мабуть. Вона розділа мене, наказала, розділа, дала і викинула на вулицю. Сказала, іди куди хочеш. А яка пора року була? Та було тепло ще. Але ж, ну, навіть, все-таки було знущання. Тепло, знущання. Я не вернулася додому. Я пішла одразу до сусідки, до тіті Свєти. Вони мене вділи, я сталася в них ночувати. А утром вона прибіжала з такими слізами, ми пішли домой. Я каже, я думала, що вона нікуди не піде. Ну, так а це ж все одно знущання. Це ж таке придіження. Яка жінка приїхала сьогодні, аби розповісти, чому Тетяну покинула її біологічна мати? Ким вона доводиться їй? Та про яку ще втрачену дитину в цій родині нам стало відомо під час нашого розслідування журналістського? Коли ви дізналися про те, що ви не біологічна своїм прийомним батькам, в якому віці? Це було вже 7 клас. Ну, до цього я вже знала. Від кого? Люди в нас селу. Добрі люди. Добрі люди. От не рідна, а мама всю життя сказала, яблунько від яблуньки далеко не котиться. Угу. І постійно от це я... Вона завжди принижувала. Я тому всю життя доказувала, що я не така, як всі. А в 7 класі ви від батьків вже дізналися? Ні, я прибирала, складувала в шкафу і побачила свідчення усиновлення. Ага. Подивилася, що там написано Лакомченко Тетяна. Я говорю, хто це такий? Вона, йди до папи, спитай. Я пішла до папи, папа, йди до мами. Потім сіли вдвоєм і розказали про це. Як ви тоді от сприйняли це, попри те, що дійсно і не тякали, і ображали? Мама мені сильно багато почала паршивого казати про неї. І тому я більше, просто, як говориться, успокоїлася. Угу. Ну, спеціально було сказано для того, щоб ви заспокоїлися, зрозуміли, що там немає чого шукати і немає на що надіятися, і розумієте, що тільки ці батьки, вони для вас єдине, що от хороше в житті є. Мабуть, так і є. Пані Тетяно, а якщо б ви зустрілися зі своєю матір'ю, тоді що б ви їй хотіли перш за все сказати? Спасибо, що не викинула, я її не осуждаю. Зараз, пані Тетяно, я пропоную вам піти до нашої таємної кімнати. Звідти ви будете спостерігати за тим, що відбуватиметься у нас. Ви будете все чути, і потім згодом ви приймете особисте рішення, чи повертатися вам, чи ні, відштовхуючись від того, що ви тут побачите і що ви тут почуєте. Домовилися? Я б ще хотів додати, от не дивлячись на все те, що вона пережила, все рівно, коли мама хворіла, прийомна мама, все рівно вона хотіла їй допомогти, вилікувати, все рівно слідкувала за її станом і навіть дуже хотіла приїхати до неї. Ну так, відчувала свою якусь, вона дуже сумно сказала про це, я доводила всім, що я не така. Там стільки жалю відчувалося в цій фразі. Що робила біологічна мати в селі, де покинула свою дитину? До чого тут буряки та який чоловік розлучив маму з дочкою? Які труднощі ми здолали під час пошуків біологічної матері пані Тетяни? Про це буде розповідати моя колега Олено. Проходьте, будь ласка. Доброго вечора. Здравствуйте. Які дані у нас були, аби розпочати пошуки біологічних родичів пані Тетяни? Їх було зовсім небагато. Це була дата народження дівчинки, це було прізвище, ім'я її мами, по батькові не було. Була Олена Лакомченка. Ну і сама дівчинка, звичайно, Тетяна Лакомченка, все. Ну, окрім цього, звичайно, було відомо місце, де залишена була дитина. Ви були на тому місці, давайте зараз звернемо увагу на екран. Давайте. Саме тут, на цьому місці, з розповіді Тетяни її покинула мати. Колись тут існувала автостанція. На жаль, її вже немає. Тут, ви бачите, працює СТО. Ми спробуємо розшукати людей, які, бодай, хоч щось чули про цю історію, про покинути у 60-х роках немовля.
Чи вдалося вам знайти таких людей, які знали чи чули такі розмови про покинуту дитину? Ми провели велике розслідування, але справа в тому, що сільський голова, коли він керував, це був десь 65-й рік, 60-ті роки, а він вже помер. Той, хто заправляв ту автостанцію, його теж немає, працівників теж, тому що вік пройшов. І самі мешканці теж дуже мало знають. Що ви робили далі, якщо, оскільки не було жодної інформації? Почали розпитувати людей. Звичайно, зверталися, чи знали, чи чули ми таку людину. Тобто, говорили, називаючи ім'я та прізвище. Ім'я Олену Лакомченка. Нам казали, що ні, ніхто не чув. Тому що це було чуже для неї село. Звичайно, було підняті архіви, які змогли знайти для нас представники влади місцевої. Ні, вона тут не мешкала. То, відповідно, її не знали? Її ніхто не знав. Була піднята вся громада. Поставили всіх на вуха, спілкувавшись із головою сільської ради. Так. Давайте звернемо увагу на екран. Знаєш, ось такий голова. В кінці 60-х, 70-х роках на території нашого району дуже багато в сезон приїжджало людей, які приїжджали на заробітки. Я знав, допустимо, територію свого району, знав керівництво колгоспу Шевченко, який був ліквідований в 90-ті роки. Да, дійсно, робили ми в колгоспі, жили в гуртожитках. Одна із жінок-заробітчан, працюючи в цьому колгоспі, народила дівчинку, яку залишила на автостанції. То виходить, жінка їде на заробітки, беручи з собою дитину. Це може бути за двох обставин. По-перше, нема з ким залишити дитину, а по-друге, вона вже, вирушаючи на ці заробітки, має там на думці залишити її у тому місці, де вона буде заробляти, тому що її там ніхто не знає. Потихеньку почали виходити на довгожителів. Так. І ці люди дещо нам пригадали, так, що вона дійсно приїжджала, що звали її Олену Лакомченко, але в певний момент і цього було мало. Я би хотіла вам запропонувати теж подивитись це відео. Да, давайте. Я тут робила бухгалтером у колгоспі. Вони приїжджали сапати буряк у нас. Столова в нас була тут, їх кормили, там було общежиття таке, і воно там жило в общежитті. А тоді поїхали вони. Вона приїхала вагітною сюди, чи вона тут з кимось гуляла? З хлопцями? Ні, вона не приїхала вагітною. Мама її рідна. Вона працювала у колгоспі 1 травня. І тітка Оля, ми сапали буряк в місті. І ото вона розказувала, що приїхала жінка, і вона, каже, плакала. Стояла і плакала ця жінка. Ну, видно, сказала, що вона мати її. То виходить, що вона завагітніла вже в селі. Цього достеменно ніхто не знає. Вона могла бути на першому місяці вагітності, могла бути на другому, це непомітно. От. Але більше схиляється до того, що вона вагітна ще не була. Чи вдалося все ж таки Олено з'ясувати у жителів села якісь ще відомості про цю жінку, яка покинула начебто дитину? Пані Тетяна розшукує свою біологічну матір, аби дізнатися, зокрема, хто вона за національністю. Та чому все ж таки біологічна мати покинула свою дитину на автостанції, де нам порадили шукати жінку мешканці села, де дівчинку тоді залишили багато років тому, яку дитину довелося врятувати з в'язниці? Та до кого і з якою світлиною приїхав чоловік, який незабаром вийде в нашу студію? Вона сильно хотіла дівчинку. Була інформація, що якби була сестра. Звідкіля у вас ця світлина? Влаштувала своє життя. Може, ще якісь із сестри? Вона десь жила з цією дитинкою. По білому світі не розкидала всіх дітей. Через що саме вона залишила дитину? Ми знали, що це можливо бути Прикарпаття або біля цього, так? Бо все співпадало, вона була чорнява, вона була смуглява. Але менше з тим, з якого села саме, з якої області жінка приїжджала, нам цього не було відомо абсолютно. І коли ми вже втратили надію, фактично, і, звичайно, я почала надсилати це всі повідомлення, всі пости писати на цю тему, ми дуже багато поширювали. І нарешті
нарешті стався у нас дзвінок. Довгоочікуваний. Нам зателефонували в редакцію. Це був чоловік, який мешкає на Миколаївщині. І він сказав, що все, що він прочитав, співпадає з описом і з життєвими обставинами, які стосуються його рідної тітки Олени Лаконченко. А його мама, вона чимало про це знає. І, звичайно, після цього ми звернулися в першу чергу до неї. Ну, сестра. А чи запропонували ви їй приїхати до студії? Ми запрошували. Пані Надія зараз запрошує до студії. Ви чимало знаєте про ту саму Олену, так, яку ми розшукуємо сьогодні? Олену я знаю як. Багато я про неї не знаю. Ну, я їх появилася вже після. Угу. Ну, щоб сказати, погана жінка була, вона не погана була. А ким вона доводиться вам? Я їхня невістка, виходить. То ви дружина її рідного брата? Так. Да. Ви скільки все ж таки часу з нею спілкувалися? Ну, дето з рік. Все-таки думаю, що мама приїде. Все-таки думаю. А скільки загалом братів і сестер у Олени? Була Майя і Анатолій, всю, їх троє. У дівчат був один батько, а в Анатолія другий батько був. А як сестри сприйняли іншого чоловіка їхньої матері? Ну, я не знаю, як вони його прийняли. Ну, він їх не прийняв. Він їх обіжав, випивав. Навіть був момент, і я як появилася, в їх беременна була. Він за мамою ганяв. А я почала, підійшла, хіба можна кого обіжати? Ну, тоді мені попало, звісно. Вагітні вам? Да, вже тоді не я не маму захищала, вже мама мене тоді захищала. Як самі дівчатка до цього ставилися? Як сприймали цю поведінку з боку відчима? Ну, як, звісно, їм не хорошо було. Може, раді такої житті вони подалися собі шукати щастя в другій стороні десь. Так, а в якому віці вони пішли з дому? Де то я знаю, год 15-16. Та я йшла в 15 років вчитися. А чи відомо вам, як склалася їхня доля після того, як вони пішли з дому? Ну, Майя поїхала на север, а Лена була тут. Її слід губиться, чи все ж таки щось відомо про неї, як розвивалося її життя? Ну, вона зв'язалася з плохою компанією, стала витягати гроші з карманів, передавала. То вона крала? Тут, да, і тут її спіймали, звісно. Ну, а перед цим... Я не знаю, скільки це її було, де-то около 17. Ага. Ну, свекруха казала просто, що вона родила дівчинку. І її оставила вона в больниці, або комусь віддала. Угу. А Олег уже, це її вже ж як спіймали, посадили в тюрму. Олег родився в тюрмі. Ну, 17 років це була я. Пані Надії, стосовно першої дитини, чи відомо вам що-небудь, через що саме вона залишила дитину? Ну, може, вона боялася додому йти, боялася свекра. А другу свою дитину вона теж залишила? Ні. Олег родився в тюрмі, год він знаходився там, а тоді мама каже, привезли додому. І, каже, поставили його на табуретку, а він збирає кришки по столі і їсть. Пані Надія, а вона коли Олега принесла, це вона вже вийшла з в'язниці? Чи ще була? Ні,
Вона в в'язниці оставалася. То дитину передали їй, родичам. А дитину передали свекрухи. А можна уточнити? Пані Надія, скажіть, будь ласка, за першою дитинкою свекруха знала? Знала, бо це свекруха мені розказувала. І вона ту дитинку не бачила ніколи, да? Я так розумію, свекруха? Я теж так поняла, що вона її не бачила. Тобто першу дитинку Олена народила, і вона її не принесла своїй мамі. Вона десь жила з цією дитинкою, так? Десь знаходилася, так. Вона залишила, а тоді вже мама говорила, що Олега забрати, щоб по білому світі не розкидала всіх дітей. Ага, от чого. А скажіть, вона зрештою виходить з в'язниці? Так, да, через год вона де то. Чи повертається вона до дитини? Вона приїжджала. Вона до мене приїжджала по цій в'язниці. Уїхала де-то встраюватися, робити. Тоді приїхала, його забрала. Забрала? Так. Да. Тоді через время вона його опять привезла і оставила у свекрухи. Пані Надія, а що з третьою дитиною? О, ще й третя була. У неї був отрицательний резус. Родилася дівчинка і померла. Відразу? Я не знаю. Ну, видать, відразу. Ну, сама старша. А я коли не пережила цю втрату? Чи відомо вам про це? Її жалко було, бо вона сильно хотіла дівчинку. А про першу вона не згадувала, якщо вона так хотіла і прагнула вона, народження? Вона, лічно вона, про першу дитину мені ніколи нічого не казала. Пані Надія, а що зараз з тим хлопчиком, якого з в'язниці передають свекрусі? А, да. Де він ще здівся? Тетяна розшукує свою матір, яка залишає її багато років тому і просто зникає. Кого з рідних людей сьогодні зможе зустріти наша героїня? Чи вдасться її онуці продовжити родинне дерево? Та яку світлину усе своє життя зберігав чоловік, який згодом має з'явитися у нашій студії. І як та світлина може бути пов'язана саме з Тетяною? Це загадка, яку я не розгадав. Програма «Говорить Україна» об'єднує сім'ї. Чи були в неї ще діти? Може іскати дівчинка все те фотографії. Тяжко пережила. Він не знає про мене, от чому просто. Чи готова вона вийти? Зараз, звісно, побачимо. Зараз він знаходиться в Одесі, живе, і я в Одесі. То ви спілкуєтесь? Так, да, ми спілкуємося. Ага. Скільки йому років? 40 чимось. Він женився, має жінку. От першого брака має хлопчика, з другого брака в їх немає дітей. То два шлюби. Два шлюба, так. Дві дружини. Колишня і нинішня. І нинішня. О, така нагода поспілкуватися з нинішньою дружиною. Тож вона до нас приїхала. Анжело, чекаємо на вас. Проходьте, будь ласка. Добрий день. Здравствуйте. Прошу. Анжело, як давно ви дружина Олега? 21 рік. Це хорошо, що довго живуть. А свекруху свою ви знаєте? Так. Звичайна жінка. Спокійно. Конфліктів у нас в крайній час не було ніколи. Жива й слава Богу. Ваш чоловік ділився своїми спогадами з приводу того, яким було його дитинство? Розповідав, що він виріс більше в бабусі, ніж з мамою. А чому він це пояснював? Пояснював, що якби мама влаштовувала своє життя, там сімейні якісь обставини були, і таким часом він виріс більше у бабусі, більш бабуся займалася ним. Свікрусі, вдалося збудувати сім'ю? Чоловік був в неї? Чоловіки в неї були, вона мала трьох чоловіків. Офіційних? Офіційних, так, вона мала. А вона з усіма своїми чоловіками перебувала у шлюбі? Так, як я думаю, що так, офіційно, так. І як склалася її доля з першим чоловіком? Так як вона залишила Олега на бабусю, вона з ним виїхала в Росію. Це був добрий чоловік, так як, ну, як Олег згадував і розказував. Ну, там була трагедія, там
будинок загорівся, і чоловік спас, виходить, Олега. Угу. А сам, на жаль, трагічно загинув. О, Господи, то він врятував життя? Да. А після цієї трагедії ваша свікруха продовжувала жити за кордоном? Вона повернулася до України з Олегом, угу. залишила його на бабусю. Угу. Потім з другим чоловіком повернулася до Росії, ну, і там уже Олег залишився. Угу. А потім опять вона поверталася до України. Вже з третім, чоловіком? Так, ага. З третім чоловіком. Так. Чи були в неї ще діти? Так. Да. В Олега було двоє братів. Від другого шлюба Віктор. О, так і ще є. І від третього шлюба Володимир. Двоє братів? Так. Да. А які стосунки Олега склалися з ними, з братами? Ну, вони спілкувалися, ми спілкувалися. Угу. Ну, на жаль, їх немає. На жаль. А що, що трапилося? Померли. Віктор 40 років, десь трошки, може, більше, а Володимир до 40. О, взагалі молоді. Молоді дуже. Не молоді. І як ваш чоловік це пережив? Тяжко пережив, але так як він в мене працює дальнобійником, то його не було, не коли Віктор помер, не коли Володимир помер. Україною їздить чи Європою? І Україною на даний час, і Європою. А розкажіть, будь ласка, про свого чоловіка, який він? Ну, добрий батько, гарний дідусько вже. Ну, так як він вдома не часто буває, ну, як вдома є час, то нарікань до нього великих, угу. як в звичайній родині якісь є, ну, таких великих немає. Анжело, як ви вважаєте, хто може шукати вашого чоловіка? Більш думаємо з батьківської сторони, з батька. Він не знає про мене, от чому просто. Або було так. Така, якби, інформація в сім'ї, що була дівчинка, якби. Ніхто нічого такого. Яка дівчинка? Ну, була інформація, що якби була сестра, начебто. Ну, чого я вас зараз мучую, якщо ви з чоловіком приїхали? Ну, да. О, то давайте Олег запросимо до студії. Олеже, прошу, виходьте, будь ласка. Здравствуйте, студія. Здравствуйте. Чорненький, як і я. Я не знаю, хто мене може шукати. Ну, взагалі, мені кажеться, или папа, или дівчинка уже з цієї фотографії. А що це за дівчинка? Як мені однажды сказала мама, що це вроде би моя сестра. Влаштовуйтесь, будь ласка. Спасибо. А звідкіля у вас ця світлина? Ну, це бабушка так і оставила. А це від бабусі? Так. Да. А бабуся щонебудь про цю дівчинку на світлині вам розповідала? Тільки однажды сказала, що десь є сестра, ну, подробностей ніяких мені не говорила. Так, да, быстрее всего, що в неї це ще було, коли я ще була менша. Вона сфотографувала мене і оставила. Наскільки мені відомо, зі зворотнього боку є надпис, так? Да. О, давайте зараз звернемо увагу на екран, аби подивитись. Ви не проти? Ні. Прошу. Олего та Оленочко, пам'ятайте про наше горе і ніколи не забувайте. Коли виросте Олег, покажи і розкажи йому всю правду. Якщо любиш, то збережи, а ні, то порви. Хто це написав? Вам про це відомо? До сих пір це загадка, яку я не розгадав. Ані мама, ані бабуся вам не відповіли на це запитання? Ні. Ви спілкувалися, Олеже, з матір'ю про її старшу дитину? Так як вона дуже рідко бувала, це питання не обговорювалось. Один раз вона сказала, що якийсь гріх і сестра якась є, ну... Да, а цей гріх була я. А вам скільки тоді було? Та років 8. Це було вскользь, мимольотом. А самостійно ви намагалися відшукати ту сестру? Щось я, фотографія була завжди у бабушки, потім у мене вона оказалась. До сих пор не можу поняти, як, ну... Може, бабуся підсунула просто так? Бабуся померла, так.
Це фото, я знав, що це є нібито сестра, нібито десь вона є. Ця світлина вам знайома? Так, так. Ще з дитинства? Ще з дитинства. Ага. І вона просто потрапляє згодом до вас після того, як бабуся пішла. Да, я за неї навіть так і не було, мабуть, часу вспоминати. Чи зустрінеться Олег з цією жінкою, яка дитиною зафіксована на тій світлині, яку Олег береже все своє життя? Та що з його матір'ю? Що спонукало ту жінку покинути дитину понад 50 років тому? Олеже, ви як вийшли, ви припустили, що вас може розшукувати батько. Ви взагалі з ним не знайомі? І взагалі ніколи не бачили його? Ні. І вам нічого про нього не розповідали? Все вскользь. Я питав, питався узнати щось, ну, ні бабушка, ні мама цього не сказала. Ви б хотіли коли-небудь його знайти? Раніше хотів, а зараз вже якось притупилося. Як склалася доля вашої мами? З останнім чоловіком вона прожила... Ну, років 25, мабуть. Ого, чверть століття. Як ви вважаєте, вона все ж таки стала щасливою жінкою? Ні, не було. У неї щастя. Останнім часом вона почала заглядати в склянку. Останнім часом? Начала пити, да. Ну, перед смертю. Наче вона померла. У 2003 році. Вона захворіла, в неї був рак. Да. То з рідних у вас нікого не залишилося? Ні, нікого немає. Нікого немає. Під час всієї нашої розмови, Олеже, в тій студії на дивані праворуч від вас спостерігала та все уважно чула ось ця дівчина. Ця дівчина сьогодні до нас приїхала, аби зустрітися з вами. І не лише Катруся приїхала сьогодні. У нашій таємній кімнаті весь цей час за вами спостерігала ще одна жінка. Але чи готова вона вийти, зараз, звісно, побачимо. Пані Тетяно, час визначатися. Боже, Боже, все, я наскільки не мама. Здрастую. Здрастую. Похоже. Дуже. А, Олеже, ви зрозуміли, з ким ви зараз обіймалися? З тією дівчинкою, що на світлині, маленька. Хотілося б, звісно, побачити матір. Дуже хотілося б, звісно. Олег відвів нас на могилу вашої матері. Давайте звернемо увагу на екран. Привіт, мамочка. Ви вперше побачили світлину вашої мами. Так. Да. Красивою жінкою вона була. З мамою дуже схожі. Схожі дуже з мамою. Бачите, Катруся намалювала родинне дерево. Чиї світлини ми зараз маємо наклеїти? Наверно, прабабушку. Її синів, напевно? Так. Да. Я прошу винести світлини тих родичів. Дякую. Бабушку спочатку. Бабушка Маша. Бабушка Ліна. Програма «Говорить Україна» об'єднує сім'ї. Ось, бачите, розібралися. І хай відтепер щастя буде повною мірою. Дякую велике вам. Дякую вам велике. Да. Бережіть себе, будь ласка. Про це говорить Україна, про це сьогодні не могли мовчати. Ми дякуємо вам.